ми сьогодні з 8 години ранку будемо працювати до кінця світлового дня. Фрезеруємо старий шар асфальту на 5 сантиметрів. Потім заливаємо все бітумною зв'язкою для кращого, щоб асфальт краще прилягав до старого. І укладаємо вже новий асфальт також на 5 сантиметрів. Наш участок роботи ось працює бригада по Великій Бердичівській. Сьогодні ось тільки почали укладати цей участок. Тому що черга з асфальтом, у нас водій їздить, постійно чекає на асфальт. Тільки як асфальт прибуває, зразу ж так і працює. Звичайно, укатуємо, чекаємо, доки остине і вкатуємо ще раз. Більшість водіїв розуміють, що ведеться ремонт доріг, і більш-менш нормально. Ці об'єкти ми виграли через тендер. Фінансування йде через міський бюджет, ЖУАШ є замовником. Поки що нету ні авансу, нічого. Вот это спочатку виконуємо роботу, потім виходить технолог, представник ЖУАШа, перевіряє все, і тільки тоді ми подаємо акти і здача об'єкта. Фінансування цих робіт на сьогоднішній момент, взагалі з початку року по даній статті, це в обсязі 23 мільйони гривень, тобто повністю утримання доріг. Цих коштів буде недостатньо. На початку року було виділено 15, на цій сесії додано 8 ще мільйонів, і на наступній сесії комунальне підприємство знову ще буде звертатися про дофінансування.